Децентралізація дала можливість міському бюджету виділяти кошти на розвиток міської інфраструктури та благоустрій міста. Таким чином, Чернігів у 2016 році почав рух до мети зробити місто сучасним та європейським. На цьому наголосила начальник управління економічного розвитку міста Людмила Максименко під час засідання виконавчого комітету. Також помітні зміни і у промисловій галузі міста. Після трирічної паузи відновив роботу комбінат «Домобудівник». У вересні випустило першу продукцію – нове швейне виробництво ТОВ «Грандпласт». Загалом кількість економічно активних підприємств малого та середнього бізнесу зросла на 23 одиниці, а це майже 1000 нових робочих місць. На наступний рік планується збільшення обсягів виробництва. Реалізація промислової продукції зросте на 10%. Проте доходи міста збільшаться незначно, оскільки навантаження на бюджет у наступному році посилиться за рахунок зменшення освітньої та медичної субвенцій. У разі прийняття Верховною Радою 3200 значно зміниться і доходна, і видаткова частина. Навантаження на бюджет зросте внаслідок більшого розміру фонду оплати праці бюджетників. І тому нам доведеться працювати в умовах обмеженості ресурсів. Проте таким чином ми ставимо перед собою досить чіткі цілі на наступний рік. По-перше, це підтримка бізнесу як основного наповнювача бюджету. По-друге, мотивація населення та роботодавців до легальних трудових відносин. Третє, це залучення державних інвестиційних коштів та ресурсів міжнародних фінансових організацій для реалізації інфраструктурних проєктів. І раціональне та максимально ефективне витрачання наявного фінансового ресурсу. Як повідомила Людмила Максименко, за рейтингами інвестпривабливості Чернігів знаходиться на низькому рівні в порівнянні з іншими українськими містами. Серед інших обласних центрів наш посідає останнє місце. Міський голова зазначив, що ці показники негативно впливають на імідж Чернігова. Тому він дав офіційне доручення профільним заступникам детально вивчити та перевірити наведені у рейтингах цифри. І ми можемо обнаружити, багато чого цікавого в нашому місті. По балам, да, и по этим цифрам. Б. Много чего интересного в других городах. Мы имеем право посмотреть, какие цифры взяты, какие объективные данные взяты, откуда взяты, где источник этих данных. И В. Немаловажно, мы можем отработать какие-то моменты, допустим, учесть эти моменты, если они действительно объективно влияют, может быть, мы в какой-то части можем на них влиять. Для покращення інвестиційної привабливості Чернігова в наступному році планують створити інститут розвитку міста. Такі структури вже існують практично в усіх обласних центрах. Його завданням є пошук додаткового фінансового ресурсу для того, щоб місто могло залучити кошти на реалізацію своїх інфраструктурних проєктів.